Минулої доби окупаційні війська РФ вчергове обстріляли з артилерії південь Миколаївщини. Близько 11 та 14 години ворог гатив по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Також цієї ночі силами нашої ППО знищено 2 безпілотники «Камікадзе Шахед». До слова, як інформують в повітряних силах, в ніч на 25 жовтня російські війська випустили по Україні 11 ударних дронів. Їх усіх вдалося знищити.